ОБСЄ запустила спеціальний механізм щодо незаконно утримуваних країною-агресоркою цивільних українців. Найближчим часом група незалежних міжнародних експертів розпочне розслідування таких злочинів, повідомив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Він зауважив, що це перший випадок, коли стосовно цього питання застосовують міжнародне право. Водночас омбудсман Дмитро Лубінець зазначив, що міжнародні експерти також почнуть документувати факти катування та інші злочини щодо цивільних українців. За результатами розслідування буде звіт. І докладніше про це ми поговоримо далі із Ольгою Решетиловою, правозахисницею, співкоординаторкою медійної ініціативи «За права людини». Пані Ольго, я вас вітаю в ефірі. Доброго дня. Отже, ОБСЄ запустила московський механізм щодо українських цивільних заручників. Для початку розкажіть, будь ласка, що це за механізм, які можливості він надає, і власне, чому московський? Так, ну насправді почну з кінця, з того, що від Москви там лише назва, тому що в 91-му році, власне, він був створений під час виїзного засідання ОБСЄ в Москві. І тоді консенсусом було прийнято рішення про те, що ОБСЄ як політична організація може ініціювати розслідування, тобто одна з держав ОБСЄ може ініціювати розслідування спеціальні грубих порушень прав людини. І, наприклад, таким чином було розслідувані порушення прав в Югославії колишній, і кажуть, що власне саме розслідування московського механізму тоді стало такою передтечею створення відомого югославського трибуналу, тобто трибуналу по розслідуванню злочинів в Югославії. Тому це доволі такий сильний механізм. Призначаються незалежні експерти, які проводять розслідування досить швидке, на відміну від інших міжнародних інструментів. Московський механізм триває буквально там до місяця, можливо, трошки більше. І експерти, які визначаються попередньо, вони мають представити звіт асамблеї держав-учасниць ОБСЄ. Ось, власне, ми на нього дуже сподіваємося, і це була така адвокаційна мета нашої організації. Ми півтора роки над цим працювали, щоб був запущений московський механізм по розслідуванню системної політики переслідувань цивільного населення на окупованих територіях Російською Федерацією. Це я хочу ще зазначити, що з часів повномасштабного вторгнення це вже четверте був ініційований московський механізм. Перших два були по загальних порушеннях, третій був по депортації дітей. Ну і ось тепер по переслідуванню цивільного населення. А як вдалося добитися запуску цього разу цього московського механізму? Яких зусиль довелося для цього докладати? Чи була протидія цим зусиллям? Це тривалий процес для нас. Був перший захід в ОБСЄ спеціальний. Ми ініціювали, наша організація «Медійна ініціатива за права людини» за підтримки коаліції «Україна. П'ята ранку» ініціювали ще 27 червня 2022 року. Ми привезли тоді перших потерпілих від після повномасштабного вторгнення, уже після звільнення північних областей. Ми бачили, як росіяни знущалися над цивільним населенням, знали, що велика кількість цивільних були вивезені в місця утримання на території Росії, утримуються там секретно. Ми просили родичів цих цивільних заручників приїхати з нами в Відень, в Хобург і свідчити про це. І це був перший захід. Після того ми їх провели близько десятка. Це надзвичайно складна історія, дуже складна логістика, завжди переживання за емоційний стан потерпілих. Після звільнення частини Херсонщини, наприклад, ми туди возили хлопчика Віталіка, 14-річного, якого утримували також в полоні росіяни 10 днів. Він бачив, як там катують дорослих, переживав надзвичайно складні емоційні переживання там були. І власне, цей хлопчик знайшов собі сили, він сам виявив бажання свідчити. І все, кожен раз ми наближалися до того, щоб переконати місію ОБСЄ в тому, що необхідно запускати московський механізм. Мені здається, що останньою краплею стала міністерська конференція
Рада міністрів ОБСЄ в Північній Македонії, в Скоп'є, коли, пам'ятаєте, приїхав Лавров, міністр закордонних справ Росії, і це був такий великий скандал, багато міністрів відмовилися їхати, через це бойкотували цю Раду міністрів. І для нашої організації це була величезна дилема, чи проводити захід, який ми вже спланували там, бо ми вже їхали, ми дізналися по дорозі про те, що їде Лавров, і їхали вже туди з потерпілими, чи все-таки відмовитися. Ми після довгих дискусій вирішили провести такий цей захід, і вийшло так, що паралельно в одній залі виступав Лавров, а в іншій залі ми проводили захід і свідчили потерпілі, і ясно, що всі міністри, ну, більшість міністрів прийшли до нас на захід, і вже на цьому заході ми прямо міністрам сказали про необхідність запуску цього московського механізму. І я тут надзвичайно вдячна нашій місії, нашому постійному представництву України при міжнародних організаціях у Відні. Без їхньої підтримки, звичайно, цього би всього не вдалося. Ну і, звичайно, партнери України. Я розумію, що, в принципі, в світі є такий скепсис до ОБСЄ як до організації. Проте це одна з небагатьох міжнародних організацій, де підтримка України надзвичайно сильна, при тому, що там присутня Росія досі. Це вона звідти не вийшла. І на них там чиниться постійний тиск від наших партнерів США, Великобританії, Євросоюзу. Ось. І у нас були величезні побоювання, що цього разу попередніх три механізми були запущені 46 голосами, Україна плюс 45. І були побоювання, що цього разу не вдасться стільки знайти голосів, тому що все-таки Росія намагається все більше і більше та свою орбіту затягнути держав європейських. І були вагання у угорців, наскільки нам відомо, вже з кулуарів. Так? І навіть в останню ніч перед голосуванням не було зрозуміло, чи Угорщина підтримає, чи цього разу буде 44 плюс 1 голоси. Але такі, як я кажу, всім Євросоюзом вдалося переконати Угорщину, і Угорщина також цього разу підтримала московський механізм. Тобто ми не втратили голоси, ми на тому самому рівні 45 плюс 1 консенсусом запущений цей московський механізм. Пані Ольго, ви згадали про незалежних експертів, які будуть займатися розслідуваннями. Ну, по-перше, хто і як їх призначає або визначає цих експертів? А по-друге, як вони зможуть займатися збиранням доказів, розслідуванням? Адже, ну, ми ж розуміємо, що Росія буде всіляко заважати цьому. Вона не буде надавати доступ до інформації. Буде дуже складно щось отримати з окупованих територій чи з Російської Федерації, а це досить великий масив інформації. Як з цим бути? Насправді визначає чи пропонує кандидатури експертів з переліку тих, яких має ОБСЄ. Вони всі незалежні абсолютно. Це найкращі фахівці з теми, яку розслідує московський механізм. В даному випадку це, очевидно, буде міжнародне гуманітарне право. Є бюро демократичних інститутів і прав людини в ДІПЛ ОБСЄ. Вони пропонують експертів, і країни за них голосують. Я так розумію, що наступного тижня якраз буде визначено конкретні прізвища. Так ми вже будемо знати, скільки буде цих, тобто хто конкретно. Цих експертів буде три, і як і попередні рази. Наприклад, коли йшлося про розслідування по депортації дітей, це було три потужних експертки, і після того багато, власне, експертів міжнародних говорили, що це один з найпотужніших звітів був по депортації дітей. Як вони працювали? Вони кілька днів відпрацьовували в Україні, збираючи інформацію тут, потім збирали інформацію з відкритих даних, можливо, ми не знаємо всіх способів, можливо, і розвідки їм надавали інформацію. Цього я тут уже не можу сказати. Я так розумію, що експерти щоразу самі розуміють, що їм треба і як їм треба збирати інформацію. І ця методологія щоразу визначається от напередодні самого розслідування. Але ми вже десь всередині квітня будемо мати результат, будемо мати цей звіт. І наша задача як правозахисних організацій в Україні, власне, показати системність політики Росії щодо цивільних, починаючи з 2014 року, тому що ми з цією проблемою, проблемою утримання цивільних, зіткнулися не після, навіть після повномасштабного вторгнення, а починаючи з анексії Криму. І проблема політичних в'язнів виникла, потім заручників Донбасу. Ось, а на сьогоднішній день наша організація вже ідентифікувала 1550 цивільних затриманих, яких утримують на окупованих територіях і території Росії.
ідентифікувала, це означає, що у нас є якась інформація від свідків їхнього затримання або утримання. А насправді цих людей може бути в кілька разів більше. І, власне, найбільша проблема в тому, що Росія не надає жодної інформації. Ніхто не має доступу до місць утримання. Власне, про це я і говорив. Але, на жаль, у нас завершився ефірний час. Я вам дуже дякую за таку докладну і зрозумілу інформацію з цього приводу. Я нагадаю нашим глядачам, це була Ольга Решетилова, правозахисниця, співкоординатор медійної ініціативи «За права людини».